Вирощують картоплю, моркву, буряки та перемогу. У Перещепінській громаді діє програма для переселенців «Сади перемоги». Вимушеним гостям безкоштовно надали різне насіння для засадження городів. Таким чином переселенці можуть не лише запастись харчами на зиму, відчути себе частиною громади, а й відволіктись від страхіць, які вигнали їх з рідного дому. Що вирощують та як влаштувалися на новому місці, в гостях у подружжя з Луганщини побувала наша Ніколь Савченко. Проходите, ми з Луганської області, город Кремінає. Приїхали сюди случайно. Приїхали у село Багате в Перещепінській громаді. Квартиру змінили на приватний будинок. Тут уже свої. Хазяйнують на новому місці вже кілька місяців. Всі умови такі самі. Ну, ванна, туалет є у хаті. Я все одно кажу на квартирі. Ми привикли ж в квартирі. Тут село є село. То хазяйством займаємося, більше нічим. На рибалку можна сходити. В огороді поковиряться. Ну, куди дівася? Подобається вже. У Багатому подружжя зустріли по-багатому, говорять Федір з Валентиною. Відразу задарували гостинцями. Нанесли помідорів, огірків, мішків з картоплею, варення. Боже мій, ми просто попали в рай. Повірте, це просто рай. Прекрасні люди, прекрасні відносини, прекрасні гуманітарки. Це просто, я не можу об'яснити. Ми розвели тут господарство. Ми, як говориться, почти ні в чому не нуждаємося, крім корму для наших животних. Тому що я не думала, що кури так хорошо кушають. Баранчики у нас, нам подарили баранчиків, нам подарили курей, нам подарили уток. А за програмою «Сади перемоги» подружжя запаслося ще й насінням. Елітні сорта кабачків. От ми посадили тут, тому що так як у нас огород засіян пшеницею, до нас було посіяно, тому ми знайшли місце, посіяли їм от тут от їх. Це щавель, який нам принесли, він розійшов. Йдемо далі. Нам принесли відро лука, і ми тут же, не розтерявшись, ми його посадили. От у нас тут лук свій тепер. Через брак землі вигадливе подружжя козенятків овочі садить на клумбах, колесах, бочках та навіть у старій ванній. У Перещепінській громаді такі насіннєві витівки тільки підтримують. Ми співпрацюємо в рамках цієї програми з міжнародними нашими партнерами, наприклад, продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО, за допомогою яких ми залучаємо насіння, наприклад, борщового набору і картоплі також. В цьому році ми забезпечили в повному обсязі всіх переселенців, які захотіли вирощувати власними зусиллями. І у них є можливість вирощувати і помідори, і огірки, і червоний перець, і буряк. Все те, що їм потрібно для того, щоб забезпечити себе продовольством. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».